чиненню протокол. И поэтому было все понятно, что там старшие потомки еще тут не сбегаются, да. Да, да, другие примерник повертаем, первые оставляем себе, а делаем вполне. Да. А если есть уточненные, то тогда уже, конечно, это другая процедура, там уже наши замечательные инфоляции. После подсчета голосов по всем видам выборов нами были подписаны протоколы, поставлены печать, и первые два протокола мы запаковали, опять же, все печати были, подписи комиссии, приготовили для того, чтобы ввести в территориальную комиссию. Третий экземпляр забрала секретарь, четвертый мы повесили на стену. Так можно законодательство Украины. Мы приехали, когда сдавать протоколы, член комиссии раскрыл наш пакет, проверил первый и второй экземпляр, просчитал все, что там нужно было, и отдал нам второй экземпляр. Нам не поставили подпись, ничего. Поэтому он забрал первый бунтар, и мы ушли. Вчера на следственном эксперименте, когда открыли комнату с протоколами, показали наш экземпляр. Два вида протоколов по другим видам были наши, а третий был не наш. То есть там отсутствовала наша печать, наши подписи. Ну, они были там как бы подделаны, это не наши подписи. И даже те рукой были с другой написаны, чем наши протоколы. То есть это не наш протокол, мы его не сдавали. И я также поддерживаю требования депутата Игоря Ивановича о восстановлении справедливого числа голосов, которые ему отдали избирателям. Так, якщо можна, представник позивача Мартін Артур, скажіть, будь ласка, Наталія Степанівна, ви були присутні під час засідання по підрахунку голосів на виборчій дільниці? Так. Ви разом з іншими членами комісії складали протокол про підрахунок голосів по цим виборам на цій дільниці. Дані, які містяться в протоколі, який ми виявили, що був занесений в основу протоколу Харківської міської виборчої комісії, там, де за кандидата виборця замість 200 голосів було 90 голосів. Такий протокол ви складали? Ні, це невірний протокол. За виборця було 200 голосів, за Ляхіна було 161. Чому ми запомнили ці цифри? Тому що були оба депутати, вони теж присутствовали при підсчеті, в общем-то, і ми обратили внимание, що победил виборець. Так, Наталія Степанівна, ви приймали участь у супроводі виборчих документів до Харківської міської виборчої комісії і здачі? Так, звісно. Вам було здано той протокол, який ви вважаєте дійсним, тобто не той, на який спиралася Харківська міська виборча комісія під час свого засідання встановлення результатів. Скажіть, будь ласка, Наталія Степанівна, чи складався якийсь уточнений протокол дільничної виборчої комісії по цьому округу, по цим виборам, крім того, ми вже бачили, що